Шановні глядачі, шановні слухачі, мої вітання. Для вас працює Маргарита Галіч. Поруч зі мною вже знаходиться Юрій Крапетян, голова Комишуваської селищної ради. Пане Юрію, я вас вітаю. Добрий день. Вітаю. Пане Юрію, нині Комишуваська територіальна громада потерпає від обстрілів російських окупантів. Ви знаходитесь безпосередньо в громаді, допомагаєте жителям. Як нині, попри обстріли російських окупантів, вдається керувати справами громади? Да, дійсно, ви таке влучне питання задали. Це незвично для нас, тому що робота зовсім не така, яка була до війни. Раніше ми хотіли будувати, хотіли щось відновлювати, змінювати наше життя на краще. А зараз питаємося лише, щоб вижили ми, наші мешканці, якось утримувати нашу соціальну сферу, якось утримувати наш побут. І ці всі комунальні проблеми, які в нас виникають із-за обстрілів. Тому що після цих масованих обстрілів перебувають лінії електроживлення, що за собою тягне те, що потім немає у нас води, бо свердловини працюють на насосах, що потім не працюють наші каналізаційні системи. І в людей проблеми починаються, тому що іде літо, є якісь запаси в людей, морозильні камери. Да? В селах люди привикли все-таки щось запасати, а це великі проблеми, тягнуть за собою ще більше проблеми з харчуванням, з усім іншим. Ну, бачимо, проблеми виникають з кожним днем їх все більше і більше, тому що люди виїжджають, тому що більше обстрілів, більше руйнувань по території. Приходиться допомагати людям і ремонтувати їхні будинки, даємо плівку, даємо їм такий більш плотний матеріал для того, щоб криші накривати. У нас є такі будинки, які вже один раз був прильот, і ось буквально 28 числа було там часткове руйнування будинку, 28 числа люди вже там трохи щось почали робити, був опять прильот і будинок був зруйнований вщень. Розуміємо, що потрібно щось робити, на місці люди не сидять, щось роблять, ми так звикли. Ми звикли щось робити, щоб, якщо є бруд в дворі, то його потрібно прибирати. Але люди роблять, а вони знову туди бомблять і руйнують ще більше. Тому великі проблеми на сьогоднішній день. Ми впораємось, ми віримо в наші Збройні Сили. Люди не втрачають надії, що наші Збройні Сили не пустять окупанта на територію. Хоча ми розуміємо, що він досить близько, навіть артилерійські постріли до нас долітають. Тому це дуже близько. На сьогодні говоримо про зруйнований житловий фонд цивільного населення, жителів громади. Скільки відсотків на сьогодні його зруйновано? Якщо брати щодо зруйнованого вщентя і таких, що пошкоджені несучі конструкції, мабуть, відсотків 5 від житлового фонду. А якщо взяти з пошкодженим, тому що було таке, що досить масово закидували касетними бомбами, а воно за собою не несе таких великих руйнувань, але є великі пошкодження вікна, дахи, то, мабуть, відсотків 30 житлового фонду населення у нас є таке, що є пошкодженим. Власне, коли зруйноване житло у жителів громади, де їх розміщуєте і чи звертаються по допомогу? Ви дійсно задали правильне запитання. Дуже багато людей у нас вже втомилися від війни. І після кожного обстрілу є родини, які звертаються щодо евакуації з території. Ми загружаємо автобуси, у нас, слава Богу, після мобілізаційних цих всіх процедур ще залишився шкільний автобус. І ми маємо можливість самі займатися евакуацією населення, які морально вже російською мовою істощились, да? Їм важко. Чим далі, тим людям стає важче. І коли вони звертаються, навіть буває таке, що до істерики. У людей терміново нас вивозьте. У нас було ще одну бабулю, навіть прийшлося приватним транспортом вивозити на Запоріжжя, тому що у людини почалася істерика. Вона, як почали обстрілювати о 11:30, і о 6 годині ми її вивезли, тому що думали, що ще будуть люди на евакуації, але на той час не було нікого. Ми однією машиною її вивезли на Запоріжжя, тому що у людей буває просто істерика, паніка. Тому людей розселяють в Запоріжжі. Якщо в кого є бажання і подалі, і на Західну Україну, і за кордон,
Працюємо в цьому напрямку. Всіх бажаючих у нас немає ні одної родини, ні одної людини, яка б бажала бути евакуйована і її залишили на самоті з своїми проблемами. Всіх евакуюємо. Хто не має можливості самостійно, всім даємо таку можливість, навіть по одній людині вивозимо на Запоріжжя, вирішуємо ці питання. У нас ще є автобус, там є на 33 міста шкільний, який також заправлений на 100%. В разі якоїсь непередбаченої ситуації ми завжди можемо людей завантажити, одну-дві ходки навіть на космос зробити з Комишувах, евакуювати людей без питань. Для маломобільних груп населення або людей, які мають інвалідність, також організована евакуація і, власне, чи залишаються вони ще в громаді, чи, наприклад, їх вже евакуювали? Такі люди у нас евакуйовані на 90, а то й більше відсотків. Є деякі родини, які поки що не хочуть залишати свої домівки, такі, що маломобільні люди, там, лежачі і так далі. Але на 90% ми їх евакуювали в геріатричні центри, до родичів, кого потрібно було вивезти, вивозили. На сьогоднішній день небагато у нас залишилось, відсотків може 10 від загальної кількості. Це досить мало. Якщо буде потрібно, ми завжди зможемо це зробити. Тим більше, що також у нас є така під час війни приємна новина. Це швидка допомога, де можна евакуювати лежачих людей. Вона була пригнана з Англії. І ми зараз проводимо ТО, і вже, мабуть, з середи ми зможемо самі евакуювати, якщо потрібно, лежачих людей. І також цим автомобілем, чому він став нагальне питання, у нас нещодавно була така ситуація, село Новояковлівка було масово обстріляно, і літня жінка отримала поранення кінцівки. Ну, по протоколу наша санавіація не мали права виїздити туди, де йде обстріли. Ми розуміємо їх, що вони турбуються про своїх робітників, тому що це життя, да, ми розуміємо. Але я, як голова громади, несу відповідальність і за цивільне населення. І тому, почувши цю проблему, коли я задав питання, а якби це була дитина, не літня жінка, то мені все одно сказали, що коли йде обстріл, ще деякий час, а цей деякий час продлився більше години, поки там після обстрілів туди заборонено виїздити нашій санавіації. А якби була наша швидка, я би сам, наприклад, то я вже сам відповідаю за своє життя, мог би сісти за кермо з дільничним, вивезти цю бабусю, було б швидше. Так її поки вивезли, поки знайшли транспорт, взяли ноші, перегрузили в санавіацію, пройшла година, жінку не довезли до Запоріжжя, вона померла. А це пройшла година вже. То ми розуміємо, люди почули цю проблему, волонтери, вони погодились, що це дійсно проблема. І подарували нам швидку. Тепер, в разі чого, ми будемо самі більш мобільні і зможемо, я впевнений, що зможемо хоч одне життя врятувати. І це вже буде недаром, тому що вона в нас буде, ця швидка допомога. Який відсоток населення сьогодні залишається жити в громаді? Якщо наша громада налічує 13,5 тисяч, то на сьогоднішній день близько 8 тисяч населення, це десь відсотків, мабуть, 60, да, залишається на території. Наша громада так розташована, що у нас більше потерпають на сьогоднішній день. Це Новояковлівський старостинський округ, Новояковлівка, Магдалинівка і Комишуваха. Населені пункти, наприклад, як Новоіванівський, Щасливський, Новотаврічиське, Новотроїцьке, Ясна Поляна. Там також були обстріли, але це були поодинокі обстріли, ще, мабуть, з початку війни. На сьогоднішній день там все тихо. Там, як такової, масової евакуації не було. Тому, якщо взяти в загальній кількості по громаді, на сьогоднішній день десь залишається близько 8 тисяч плюс-мінус населення на території. На початку нашої розмови ви також зазначали, що бачите, що жителі громади, так би мовити, виснажилися від війни. Чи зараз не спостерігається, немає такого, що, знаєте, звикли до війни і життя в громаді продовжується, і коли не лунають обстріли, то люди починають виходити на городи, займатися городиною, займатися садами, можливо, і фермери сільськогосподарською діяльністю? Це різні речі. Виснажені і звикли. Так, дійсно. І звикли, і виснажені. То ви говорите, що люди працюють, займаються городами і фермерськими господарствами? Так, дійсно. Люди працюють на городі, коли йдуть вибухи, лягають в картошку і лежать, поки вони не пройдуть. Ми розуміємо, привикли люди в селі працювати, і вони розуміють, що ніде з неба нічого не впаде.
і бачимо ту проблему, що зараз є в світі. Всі дивляться телевізор, розуміють, що добре, зараз нам допомагають, є гуманітарна допомога, і отримує із області, від Червоного Хреста, але не зрозуміло, що у нас буде далі, да? Що у нас буде в вересні, що буде в листопаді, в жовтні. Ми не розуміємо, що буде. Тому люди надіються лише на себе, працюють на городах. А фермери також, вони мають зобов'язання і перед своїми пайщиками, і перед державою, і розуміють відповідальність всю. Хоча із ними спілкуюся, і вони розуміють, що зараз сіють вони, але не зрозуміло, хто буде його збирати. Хоча ми впевнені, що все буде добре. Ми оптимісти, ми знаємо, що наші Збройні Сили нічого не подарують. Ну, ворог теж, ми бачимо, що не спить. Він постійно обстрілює. На сьогоднішній день, поки воно ще зелене, то воно стрельнули лише воронка. Да? А що буде далі, коли воно постигне? Да? Ми розуміємо, що якщо поле пшениці або ячменя буде туди прильот, то можна сказати, що поля вже немає. Це страх, ризик. Ризик дуже великий, тому державі потрібно подумати, як забезпечити їхню фінансову безпеку цих фермерів наших, тому що на той рік можуть це бути банкроти без майбутнього. А це люди, які працювали зранку до ночі, і з неба їм нікому нічого не впало. Можливо, вони зараз, де хто є статки і так далі, і тому подібне, але в чомусь собі відмовляли, працювали, і вони це заробили. А ворог, бачите як, ворує наше зерно, ворує нашу техніку, руйнує. Тому надіємося на державу. Знаємо, є і вже випадки, коли крадуть сільськогосподарську техніку окупанти, коли вивозять зерно. Як на сьогодні, чи є у фермерів громади втрати, чи зверталися по допомогу, чи скаржаться на те, що дійсно від дій окупантів постраждали? Є в нас на сьогоднішній день такі фермери. Якщо беремо в загальному обсязі, да, то постраждали всі фермери від цієї війни, від цих окупаційних військ. Всі понесли втрати. Є фермери, в яких зберігалася їхня продукція на території, яка на сьогоднішній день окупована. Це і Бердянськ, і Пологи. Є фермери, до яких були прильоти і на їхні господарства, де погоріли трактори, які стоять не одну сотню тисяч доларів. Це імпортні трактори німецькі, досить такі дорогостоючі. Тому постраждали, якщо взяти, то майже всі. Але в різній ступені. Да? Я говорю ще раз, дякуючи нашим Збройним силам і керівництву держави, ми на сьогоднішній день не окуповані. Тому розуміємо, що якби це була окупація, все було б зовсім по-іншому. Ну, втрати несемо із-за їхніх обстрілів. Із-за їхніх обстрілів, ще раз хочу повторити, що є пошкоджена техніка, майже згоріла. Є посівний матеріал, який залишився на окупованій території. Є продукція, яка була заготовлена, і фермери планували розрахуватися із кредитами, з усім іншим зберігали, сподіваючись на кращу ціну. Тому втрати досить великі є. Маємо. І, власне, запитання на завершення – це бюджет громади, оскільки до повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, зокрема на територію Запорізької області, ви закладали один бюджет громади. На сьогодні, наскільки, скажімо так, величезна дірка в бюджеті утворилася? Навіть важко це казати, і морально важко, і зараз назвати цифри. Ну, скажу вам так, що майже кожна громада у нас в області було перевиконання. А на сьогоднішній день нам навіть, говорячи про те, що у нас відмінено харчування в школах, відмінено заправляємо шкільні автобуси, відмінено любе будівництво, любе придбання, нічого, окрім енергоносіїв, заробітної плати і заправить комунальну техніку для того, щоб вивезти сміття, десь поремонтувати каналізаційні мережі, більш ніяких видатків немає. І то нам на заробітну плату не вистачає близько 1 300 000. Ми звертаємось за субвенцією в обласну державну адміністрацію за допомогу. Хоча раніше ми кожного року щось будували, щось закладали, у нас були вільні залишки, було перевиконання. Жили повним життям, планували. Планували, плани досить великі були, амбітні.
і велике будівництво. З нашими західними партнерами були великі проекти, мільйонні проекти, які ми вже почали втілювати, були підписані договори, були підписані меморандуми. На сьогоднішній день це все призупинено. Ми отримали вже листи про призупинення фінансування цих договорів. Я всім говорю і пишу на сайті, щоб люди розуміли, що таке, коли приходить «русський мір», що він нам дає. Він нічого хорошого не дає. І коли дехто із людей, можливо, думає на окупованих територіях, що от вони прийшли і все добре, ну, подивіться на ту частину Донецької області, Луганської. Будемо вірити, що в громаді вдасться все поновити. Віримо в Збройні Сили України і що громада заживе ще кращим життям, ніж було до цього. На цьому ми завершимо нашу розмову. Віримо в Збройні Сили України. Не перемикайтеся, залишайтеся Суспільним.